планета HD 106906b, або самотня планета. Ця чарівна планета знаходиться в сузір'ї Південний Хрест приблизно за 300 світлових років від Землі. Планета вкрай величезна, вона в 11 разів перевищує за розміром Юпітер. Незважаючи на свій величезний розмір, планета обертається навколо своєї зірки на великій відстані, що в 20 разів більше, ніж відстань від Сонця до Нептуну, що в свою чергу становить приблизно 96 мільярдів 560 мільйонів 640 тисяч кілометрів. І це робить її однією із самих одиноких і відомих планет у Всесвіті. Астрофізики вражаються, тому що, по-перше, планета неймовірно величезна, і друге, те, що вона має дуже витягнуту орбіту руху навколо своєї батьківської зірки. Так, як часто газові гіганти навпаки якраз і знаходяться в безпосередній близькості до своїх зірок. Але якщо вона так далеко від своєї зірки і має такий величезний розмір, може вона зірка, котрій не судилося запалати? Ой, навряд чи. Так, ти маєш рацію. Це навряд чи. Бо такі розмови спочатку і ходили між вченими. Але насправді, щоб газовий гігант зміг запустити, а тим паче підтримувати, хоч на мінімальному рівні ядерний синтез розпаду елементів у ядрі, маса цієї планети має бути як мінімум у 93 рази більше, ніж у Юпітера. Все ж таки можливо, що HD 106906b сформувалася не як інші газові гіганти, за допомогою своїх зірок, а почала своє формування саме як зірка – подвійній зірковій системі. Але вона просто не встигла набрати достатнього матеріалу для того, щоб запустити свій термоядерний синтез. І тепер у вигляді велетенської планети обертається разом зі своєю сестрою-зіркою між загального центру мас. Всім дякую за перегляд, дорогі друзі. Прошу вас залишати коментарі та підписуватись на канал. Ваші схвальні пальці вгору допоможуть просуванню каналу та змотивують мене для створення нових цікавих відео.